Полтавці відзначили День свого міста, який мав ще й доречний спортивний компонент. Адже полтавці, особливо молодь, дедалі більше пристають на здоровий спортивний трип життя. Саме в День Полтави урочисто було відкрито спорткомплекс «Спортлайф» на території заводу «Ултава», який було зведено на партнерських засадах обох компаній. Чим більше буде таких комплексів у нашому місті і в нашій країні, я вважаю, тим краще буде. Здорова нація – це багата нація. Якщо людина здорова, якщо людина займається спортом, то і в своєму житті, і в бізнесовому житті, і в повсякденному житті ця людина буде приносити користь не тільки для своєї родини, але й для держави. Ми взяли такий напрямок диверсифікації – це створення таких соціально важливих для людей об'єктів. І щоб ми наближували Європу сюди. І оцей об'єкт якраз той об'єкт, яким повинні пишатися всі полтавці. Здоровий образ життя – це саме головне. Партнери вірять в успіх проєкту. Величезна кількість полтавців прийшла на урочисте відкриття подивитися на спорткомплекс.